В уряду народна підтримка, якщо вірити соціологам, теж невтішна. Воно й не дивно, бо українці дуже не люблять, коли чиновники залазять в їхні кишені. А ми переживаємо від початку року стрімкі стрибки цін на комірне. І ось знову новина, яка може мати досить таки небезпечні наслідки. Тож, від лютого Україна відновила імпорт електроенергії із Росії. Влада пояснила це нещодавними морозами і певними труднощами, які мають атомна та теплова енергетики. Простіше, Україні зараз бракує власної електроенергії. І от тепер давайте думати, просити у ворога світла – це злочин проти нашої безпеки і незалежності, чи все ж таки порятунок українців від віялових відключень? Україна зараз справді у непростій ситуації, бо з листопада запаси вугілля на електростанціях зменшилися у п'ятеро. Уявіть, із у 5,5 разів менші вони, ніж були на початку лютого торік. Додаємо сюди недостатню кількість робочих атомних енергоблоків, а також дві нещодавні аварії на Запорізькій ТЕС. Насуваються морози, і це означає, що ми збільшимо споживання, бо мільйони українців, щоб грітися, використовують саме електроопалення. І тут один висновок. Те, на що є попит, завжди, як ми знаємо, дорожчає. То чи чекати нам космічних платіжок за електрику, знає Сергій Барбу. За крок до темряви. Україні не вистачає електроенергії. Все настільки серйозно, що до віялових відключень залишилися лічені дні. Трипільська теплова електростанція. Світлом вона забезпечує одразу три області. Нема нічого. Могли точно так же зателефонувати, ми б і так сказали, що там немає. На ТЕС обмаль вугілля. І така ситуація в усій країні. Ще восени влада звітувала, запасів достатньо. Однак під час морозів вугілля спалили, а нове не завезли. Виробляти світло немає на чому. Зменшуються запаси вугілля на складах. І на превеликий жаль, вже в січні місяці, під кінець січня, вони складали лише 44% від необхідних мінімальних гарантованих запасів вугілля. Ми не можемо бути залежними або нести ризики в зв'язку з тим, що якісь компанії не завезли вугілля на свої склади. А в нас все-таки 80% вугільних електростанцій – це приватні компанії. Уряд передбачав, що буде тепла зима, орієнтуючись на попередні роки. І він також очікував, що в умовах карантину не буде сильного зростання споживання з боку населення. І в результаті, орієнтуючись на ці прогнози, частина шахт також почала скорочувати видобуток вугілля. Загалом в Україні працює майже півтора десятка теплових електростанцій. Вісім із них належать бізнесменові Ренатові Ахметову і компанії ДТЕК. Три ТЕС входять до ПАТ «Центренерго», тобто вони є власністю держави. Ще одну електростанцію контролює бізнесмен Максим Єфимов. Якими є запаси вугілля на складах, на запитання підсумків тижня приватні компанії не відповіли. На державних ТЕС повідомили. Усі енергоблоки теплоелектростанції державної компанії є справними. Підключення додаткових блоків із використанням природного газу було необхідним для забезпечення стабільності енергосистеми. Однак виробляти електроенергію на газу – дороге задоволення. Тому світло знову може додати у ціні. Тариф для населення уряд має переглянути до 1 квітня. Газ на сьогодні достатньо дорогий, і собівартість виробництва електричної енергії з газу, вона сягає 2 гривні 25 копійок. Ціна на ринку електричної енергії помітно менша, там 1.70 гривня. Ще одна причина дефіциту електроенергії – ремонти блоків атомних електростанцій. Атомні блоки мали би йти в ремонт влітку, для того, щоб вертатися до своєї потужності восени. Так сталося, що цього року атомні блоки пішли на ремонт восени. І тому, коли виникла проблема з вугіллям із ТЕС, і треба було швидко підтягувати додаткові потужності, виявилося, що і атомна енергетика до цього теж не готова. Попри критичну ситуацію в енергетиці, досі не працюють 5 блоків АЕС. А саме атомні електростанції виробляли понад половину світла в Україні. Проте у новому році все змінилося. Атомні електростанції істотно скоротили виробництво електроенергії порівняно з 2020-м. Йдеться про падіння в 11%. Натомість теплові електростанції потужності наростили. Вигода для приватних монополістів очевидна. У січні 2021 року вітчизняні АЕС перевиконали план із виробництва електроенергії. АЕС виробили і передали в об'єднану
енергосистему понад 7 мільярдів кіловат-годин, що дорівнює 103% від запланованого обсягу. Хоч про які успіхи звітували виробники, світла бракує. Тому влада пішла на поклон до Росії. У лютому Україна знову почала купувати електроенергію в Кремля. Наступний тиждень стане важким випробуванням для енергосистеми. Морози та снігопади повертаються, а це означає, що світла потрібно буде ще більше. Країна може зануритися у пітьму. Де взяти додаткову електрику? Ще більше купувати у Росії? Іншого виходу немає. Заходилися переконувати в уряді. Мовляв, вибір невеликий – або купувати електроенергію в Росії, або сидіти без світла. Фізично наша система з радянських часів приєднана до білоруської і російської. В ситуаціях критичних відбуваються вимушені тимчасові закупівлі електроенергії у тих, до кого ти приєднаний, тому що ти не можеш взяти її в іншому місці. Від'єднатися від російської енергосистеми за 7 років війни Україна так і не спромоглася. Теперішня влада обіцяє зробити це за рік-два. Притоки досягли в пікові періоди, це майже 1,5 є атомних блоків, це дуже багато. Це наслідок такої недолугої енергетичної політики. В результаті цього Україна вимушена відкрити ринок електричної енергії з боку Росії і Білорусі, таким чином поставивши себе цілковиту залежність від поставок електричної енергії з цих країн. Російського світла в Україні ставатиме дедалі більше, бо купувати його доведеться щонайменше до весни. Просити більше світла у Росії та Білорусі доведеться і через зупинки ТЕС. Десь, як от в Енергодарі, через аварії та пожежі. В інших випадках – через дефіцит палива. Близько 6 енергоблоків ТЕС знаходяться в аварійній зупинці в зв'язку з відсутністю палива. І насправді ситуація з паливом на складах вона теж критична. Вугілля на різних ТЕС від 2 діб до там 14 діб. І близько 9 блоків ТЕС знаходяться в аварійному ремонті. І на такій критичній для країни ситуації дехто не проти підзаробити. З джерел підсумків тижня стало відомо. Бізнесмени, які причетні до ринку електроенергії, намагаються вплинути на уряд і скасувати так звані прайс-кепи, тобто граничну ціну, вище якої світло продавати не можна. Олігархи хочуть більших заробітків і знову лізуть до гаманців українців. Сергій Барбу, Сергій Клименко, Богдан Танасійчук, підсумки тижня.